ми маємо тепер вже точні дані за березень місяць, то щоб протягом квітня місяця в нас здійснюється оплата за попередній місяць. Як мені тепер сказав начальник обладнання відділу, що в нас оплата склала 65% від нарахованої за спожиті послуги. Тому хотів би ще раз попросити наших мешканців, не маєте 300 гривень, сплатіть 100 гривень, але хоча б щось платіть, бо від цього залежить наша робота, від цього залежить, як ми будемо постачати воду. Платити можна в нас, от працює абонентський відділ, дівчата дистанційно на телефонах приймають і на Viber, і на телефони приймають показники лічильників. Так само можна зареєструватися в нас на нашій сторінці в Фейсбуці, є свій кабінет, як оформитися в кабінеті. В принципі, всі в нас приймаємо, нема такого, щоб ми десь не могли людям підказати, як де здати.